Це у нас люди нині на екскурсію до сливарні. От бачите. І кожен з собою візьме одну жменьку, декілька кілограм. Трошки Драговицько болота. Дуже багато людей хочуть кола зробити, будь ласка. Щоб було всім чути. Це наша соляна парафія. Зараз де пані Оксана казання робити соляне? Добре. Я вже починаю. Там хто? Підходьте скоріше. Так. Друзі, оце шахта, це все зробиться. Тому що звідси видобувають оцей природний розсір. Як це утворилося? 20 мільйонів років тому тут було море. Це був нижній неогенний оценовий період. І коли почалися процес гороутворення, коли Карпати почали формуватися як гори, піднімалися, море відходило і утворювалося найближчі лагуни. А в них дії того, що йшло інтенсивне випаровування води, почала осідати сіль. Сіль – це є мінерал, і по-грецьки має назву галь. Галіт. А сіль – це є ті мінерали, які ми їмо кожен день, і, мабуть, назва Галичини від того слова походить. Тому що всюди в Галичині є поклади того галіту. От дивіться. У нас на 40 метрів вже є поклади галіту, які переміщені глиною і гіпсом. І коли прісні води інфільтруються, вони той галіт розчиняють і утворюється соляний розчин, утворюється природний розсір. А ця глина і гіпс набухає, утворюється така гіпсоглиняна шахта. І це добре, тому що вона дає такий водоопорний пласт. Вона дає далі розчинятися цьому галіту, і тому немає тут таких шахт. А оцей розсір, він тече собі з південного заходу на північний схід, і тут ми його в шахті видобуваємо. Але прошу звернути увагу, що як символічно розташована шахта. Вона розташована якби під охороною церкви Святого Юра і церква Воздвиження Часу Христа. І не тільки між ними, а просто на одній лінії. А підземна міграція лосовів, якщо з'єднати шахту номер 2, отам під Черепицею, ми там будемо проходити, і шахту номер 1, то ці лінії пересікаються і утворюється такий живий хрест. От
тече і пересікає ту лінію. І так вже на протязі, може, тисячу років видобувають оцей русіл. Концентрація 300 грам на літр, 9,55 метрів кубічних на добу. Температура 10 градусів плюс. Ми як зараз зайдемо в шахту, але ми давайте так, будемо по черзі заходити групками, так, по 10 чоловік чи по 15, і виходити, тому що ми всі не зайдемо. Я буду там стояти і всім розповідати, відкрию оцей люк і буду розповідати. Бо інакше виходу немає, всі не можемо там зайти. Так, добре, я зараз. Вже пані 65-та, до речі. Ага. 67-й пан. Дякую. Номер 67 буде.